За допомогою супутників вдалося з'ясувати, що епіцентр інциденту, який відбувся на території Чорнобильської зони 12 квітня 2006 року, знаходився не біля блоків самої ЧАЕС, а за кілометр від них. Це мертва долина, моторошна місцевість з потрісканою землею. У листопаді 2013 року впливові угрупування під патронатом інститута об'єдналися та спробували силою взяти під контроль аномальну енергію. І ось вам результат. Тоді зону прочесав новий великий викид. Вчені характеризують його супервикидом, а серед сталкерів ця подія відома як третя катастрофа. Це була операція «Зеніт». Спираючись на свідчення відомого сталкера-стрільця, вчені зонди і час намагалися взяти під контроль територію в кілометрі від атомної станції, об'єкт-генератори, та відключити їх. Але, як завжди, вони не врахували однієї важливої деталі. Зона – це живий організм, який в змозі себе захистити. Тим паче, коли хтось вторгається у самісіньке її серце. Так було в червні 2006 року, так було в вересні 2011 і так сталося в листопаді 2013 року. За роки досліджень вчені визначили багато видів аномалій, принцип їх утворення, при яких умовах в них з'являються артефакти та як вони пов'язані із викидами. Але щоб сильно не напружувати твою голову, я відокремлю лише типи їх природи. Отже, в зоні існують аномалії таких типів: термічні, електричні, кислотні, гравітаційні, просторові, психічні. 6 типів аномалій, 6 сфер генераторів. Тепер розумієш, до чого я веду? Ні. Кожна сфера єдиної системи комплексу генераторів відповідає за окремий тип енергії, яка генерується і накопичується в підземній частині комплексу. Антена в центрі цієї системи призначена для направленого імпульсу в пробій в ноосфері та розподілення енергії під час викиду в кожен окремий генератор. Але що таке викид? Викид – це вихід скупченої енергії, розрядка системи. Вчені з інституту стверджують, що в підземному комплексі генераторів енергія зони накопичується та виплескується назовні. Антена перед викидом розподіляє цю енергію на 6 діапазонів в кожен окремий генератор. Після цього ця енергія розсіюється в навколишнє середовище. Цим можна пояснити появу цих зловісних пазурів біля кожного генератора. Таким чином, відбувається викид аномальної енергії зони і утворення різноманітних аномалій від кожного з 6 діапазонів. Чим більше аномальної енергії накопичилося, тим сильніший викид, тим більше змін він приносить в зону, і тим ширше її територія. Якщо так продовжиться далі, якщо супервикиди не зупинити, то незабаром зона охопить всю планету. І тоді трапиться не 4-та, 5-та чи 10-та катастрофа, а остання катастрофа для всього людства. До сих пір вчені з інституту намагаються знайти новий спосіб взяти аномальну енергію під свій контроль та зупинити супервикиди. Якщо в них це вдасться, то науково-дослідницький інститут Чорнобильської аномальної зони зможе без перешкод досліджувати аномальну енергію зони та змінювати світ на краще. Але схоже на те, що у них знову пішло щось не так. За 10 років досліджень інститут знайшов новий спосіб взяти аномальну енергію під свій контроль. Але це призвело до нової трагедії. Скіф за допомогою професора Германа проникає до зони, але під час нічної вилазки потрапляє під викид, отримає по голові і прокидається у полі посеред аномалій, у чому мати народила. Новообраному сталкеру потрібно знайти того, хто його злив. Ознайомитися з новими порядками у зоні. Don't want the innocent to suffer? Then help me find the culprit. Maybe you can figure it out.
And who the fuck are you? I am blind, but it is you who cannot see. Дізнатися причини аварії, We had a simple choice. Sit back and just wait for another super emission, or take a chance and get control of the anomalous energy. пізнати секрети минулого I felt as if I was awakening from a years-long coma. And what do we have a decade later? The zone. In our image. After our likeness. та дістатися до самісінького серця Чорнобиля. Але навіщо йому все це? I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out.